Без плювак у стелю і халтурників. У президента вигадали, як очищувати державну службу від ледарів. Якщо хтось думає, що можна буде просто відсидітися, ну, тобто там десь причаїтися на посаді, якщо ти там десь щось якби там підкрадав або закривав на щось очі. А заповзятих, каже урядник, навпаки, заохочуватимуть преміями. Молодим та амбітним обіцяють зелену дорогу. Це студент, комсомолк, спортсменк. Але новий закон про державну службу, який уже від сьогодні ініціює перезавантаження кадрової політики, критикує опозиція. Кажуть, деякі працівники постраждають. Навіть поправка нашої колежанки Івани Климпуш-Цинцадзе, що стосувалася захисту вагітних жінок на держслужбі чи батьків дітей-інвалідів, вона набрала лише 55 голосів. Думки держслужбовців різняться. Одні такі зміни називають очікуваними. Прийшла нова влада, формуються нові, нова команда, тому, мабуть, звільняють. Інші кажуть, що на якість роботи органів це не вплине. Люди ті, які працювали, вони й будуть працювати, незалежно від того, які приймаються закони. Такої думки й деякі експерти. А ще кажуть, влада законом прикриває кадрові чищення. Звільнити недогодних буде простіше. Наразі є лише прикриття необхідності замінити старі кадри на нові свої. І не факт, що вони будуть більш професійними, не факт те, що вони будуть більш фаховими. Факт лише в тому, що вони будуть орієнтуватися строго на нову еліту. Це призведе до того, що на державній службі у нас знову не буде ніякого результату, а буде працювати кум, свати, брат. Утім, інші фахівці в законі вбачають негативних наслідків для держслужбовців. Він прибирає із закону про державну службу майже всі захисні механізми для стабільності державної служби. Цим законом дозволено звільняти всіх без будь-якої залежності, ефективні вони були чи неефективні. Добре вони, погано працювали. Всіх можна звільняти, і причому без будь-яких пояснень. Держслужбовці можуть працювати, не боячися звільнення до кінця року, бо зміни запрацюють лише від 1 січня. І тоді кадрових чищень не уникнути.